На вашу думку, чи можливе повернення території Криму до складу України у майбутньому? Що ж ми бачимо? Що думки розділилися станом на серпень 2021 року. Думки розділилися наших співгромадян. 43 вважають, що це повернення можливе у майбутньому або швидше можливе, і 44% вважають, що воно скоріше неможливе або Крим втрачений назавжди. І тут треба розуміти дуже важливу деталь, і це є у нашому прес-релізі, в наших таблицях до дослідження. Частка тих, хто вважає, що Крим втрачений назавжди, залишається невисокою, це 17%, менше 1/5. Тоді як більшість з тих, хто вважає, що це неможливо, вони вагаються, це 27%, майже кожен четвертий вагається, що скоріше ні, але все-таки надія ця жевріє. І тут, я думаю, дуже важлива роль і нашої держави, і в тому числі в рамках Кримської платформи зробити все можливе, щоб переконати цих громадян, яких ця надія жевріє, вона слабка, але жевріє, щоб дати їм підстави не лише вірити, а й розуміти те, що Крим в майбутньому все-таки повернеться до складу України. Йдемо далі. Наступне питання ми ставили. Отже, ми запитали респондентів цих дві великі групи, тих, хто вважає, що повернення Криму можливе у майбутньому, і ті, хто вважає, що повернення Криму неможливе. Чому так громадяни вважають? Важливе, і що треба для цього зробити, щоб повернути Крим? Більшість з наших співгромадян опитаних вважають, що є два основні заходи, які Україна має робити. Перше – це формувати міжнародну коаліцію для запровадження жорстких санкцій проти Росії за окупацію Криму. Це 47%. Підкреслюю, це серед тих, хто вважає, що повернення Криму можливе. І проведення внутрішніх реформ, підвищення загального рівня життя в Україні, що має привабити мешканців Криму у майбутньому. Так вважають 46% серед тих, хто думає, що Крим таки стане частиною України. Натомість такі позиції, як підготовка до збройної операції і цілковита ізоляція Криму, повне відрізання всіх зв'язків, припинення будь-яких сполучень, таку позицію це підтримують трішки більше 10% наших співгромадян і там, і там. Але знову ж таки цікаве спостереження про Схід. Якщо подивитися у регіональному розрізі, у східних областях, а це, я підкреслюю, згідно підходу Центру Разумкова до Сходу України включається Дніпровська, Донецька, Луганська області, Харківська область і Запорізька область, так там третина опитаних вважає, що насправді потрібно зміцнювати Збройні сили і готуватися до звільнення Криму силою. І знову ж таки підкреслюю, на мою думку, на це впливає те, що ці області близькі до зони бойових дій на Донбасі, і люди там, скажімо, ця третина, тих, хто вважає, що потрібно використовувати силові засоби, я думаю, що це якраз та третина на Сході, особливо в Донецькій, Луганській області, яка прагне інтеграції до України до НАТО, яка виступає за зміцнення Збройних сил, яка виступає за дуже рішучу боротьбу за припинення окупації на Донбасі. Ті самі люди вважають, я думаю, і те, що потрібно рішуче відстоювати і готуватися, і вважають, що якщо хочеш миру, треба готуватися до збройної боротьби. Йдемо далі. Чому громадяни вважають, що повернення України є неможливим? Головна причина, і це про так думають половина серед тих, хто переконаний, що або швидше переконаний в тому, що Крим неможливо повернути, називають потужну військову присутність Росії у Криму. Це дуже важливий чинник, я думаю, для Кримської платформи теж це дуже важливе спостереження, оскільки справді Росія з 2014 року перетворює Крим на мілітаризовану базу, яка вже становить загрозу не лише для України, а й для всіх держав у регіоні і навіть ширше у Європі, зважаючи на те, які види озброєння Росія розташовує або навіть збирається там розташувати. Тобто це вже проблема не лише України. І якщо спільно в рамках Кримської платформи держави будуть шукати відповідь на цю військову загрозу, реальну відповідь, ефективну, в яку люди можуть повірити, то думка, якраз люди, які вагаються, мають слабку надію, але вагаються, що Крим повернеться в склад України, вони будуть поступово змінювати свою думку. І друге, що дуже важливо, ті, хто вважають, що Крим не можна повернути, серед них майже 40% схильні думати, що
велику роль в цьому грає негативне ставлення до України з боку мешканців півострова. І тут в мене якихось припущень немає. Думаю, що, мабуть, наші учасники могли б прокоментувати це питання. Далі, ще дуже важливе питання, яке ми тестуємо з 2018 року. Коли пам'ятаєте, напередодні виборів у 2018 році почалось активне обговорення питання про надання національної автономії кримським татарам у Криму у майбутньому і про визнання кримських татар, закріплення за кримськими татарами статусу корінного народу України. Так от, що ми бачимо, що з 2018, і це дуже радо ми констатуємо, з 2018 до 2021 року в українському суспільстві зростає підтримка, надання і утворення в Криму кримсько-татарської національної автономії після звільнення Криму від російської окупації і повернення півострова у склад України. Тобто підтримка зростає. І інша важлива теза, яку ми протестували саме цього року, це те, що зростає і є надзвичайно сильна підтримка в українському суспільстві закріплення статусу кримсько-татарського народу як корінного народу України. Тобто це є відповідь українців тим тезам Кремля про те, що закон про корінні народи ділить українців на сорти. Українці так не вважають. Це абсолютні фантазії і пропаганда Кремля. Ніхто не вважає, що це ділить українців. Насправді всі переконані в тому, що і кримські татари, і кримчаки, і караїми заслуговують на цей статус і повинні мати цей статус і всі права і можливості, що важливо, які випливають із цього статусу. На цьому я можу завершити презентацію і передати далі слово Олексію Васильовичу. Так, от я не включено, да? Так, дуже дякую, пане Петре. Я зараз надам слово нашим шановним учасникам. Єдине, що я прокоментую, може, дві цифри, які цікаві для мене також. От ми говоримо, що абсолютна більшість українців, 61%, вважає, що Крим повинен у майбутньому входити до складу України. Що ж інше? Петро Бурковський вже сказав про це, але я ще раз хочу наголосити, що є 6%, які вважають, що Крим повинен входити до складу Росії, і ще 10% вважають, що Крим може бути незалежним державним утворенням. Тобто ми бачимо, що це десь 16%. До речі, ця цифра прихильників Євразійського Союзу в Україні, до речі, 10+, там 12%, 13%. Тобто це приблизно відповідає цій категорії. Так? Тобто такі люди у нас теж є, і ми маємо з тим рахуватися. Друге, про можливість повернення території Криму до складу України. Чи можливо, знову ж таки, Петро Бурковський про це сказав, і дуже добре сказав, все правильно, просто ще раз заакцентую увагу, тому що у нас в прес-релізі ви бачите оці от дві лінії, що можливе повернення, так, і неможливе, скоріше неможливе. Тобто неможливе і скоріше неможливе, воно об'єднані в одну категорію. От. І здається, що це дійсно дуже багато. Але дійсно в цій категорії є 27%, які кажуть, скоріше вже неможливо. Тобто дійсно, як правильно було сказано, що надія все-таки лишається, і коли ми далі намагаємося розгорнути це питання, питаємо у цих людей, а чому ви вважаєте, що це неможливо? Скільки там 52%, так? Каже, що насамперед через військову присутність Росії в Криму. Але дійсно мене тішать ці питання, які щодо підтримки кримсько-татарської автономії і щодо підтримки закону про корінні народи. Так? Тобто ми бачимо, що це знаходить розуміння у населення. Хоча, безумовно, є там регіональні відмінності, і ви їх можете подивитися, вони тут є в наших таблицях. Да. Ще одне слово. Чому ми показали і яка була ідея це об'єднання? Скоріше так впевнені, що Крим може повернутися в майбутньому до складу, і скоріше ні, і точно ні. Це для того, щоб не розхолоджувати нашу владу. Тобто, якщо уявимо, що нічого не робиться і нічого не буде робитися, результати будуть погіршуватися. Тобто буде зростати кількість невизначених. Та слабка надія, яка ще жеврі, які кажуть скоріше ні, але можливо, люди будуть втрачати цю надію. От щоб не збільшувати кількість тих, хто вагається, не збільшувати
кількість тих, хто повністю розчарувався. Українська влада, українське громадянське суспільство, українські медії повинні працювати. От, зокрема, українські медії не варто поширювати меседжі Кремля, які стосуються Криму. Це така маленька ремарка. Добре, дякую. Починаємо наше обговорення. І першим я хотів би запросити до слова пана Миколу Точицького, який є зубром нашої дипломатії. От. І на даний момент пан Микола, посол з особливих доручень МЗС, спеціальний представник з питань Кримської платформи. А в його послужному списку дуже багато різних посад, і, зокрема, це представник України при Раді Європи протягом 6 років, протягом 5 років представник України при ЄС, тобто надзвичайно досвідчена людина. От, пане Микола, будь ласка, ваше слово. Доброго здоров'я, колеги. По-перше, щиро дякую пану Олексію за це запрошення і можливість бути з вами при обговоренні дуже важливих питань, які слугуватимуть одним із важливих елементів для подальшої діяльності після проведення установчого саміту Кримської платформи. Що я маю на увазі? Йдеться про те, що в принципі це станом на сьогодні було сказано, щоб влада не розслаблялась, так от влада не розслабляється і в принципі підготовка цього саміту – це один є із елементів підтвердження цього. Ми цілком свідомі, цілком поділяємо в більшій мірі ваші дослідження і дуже задоволені, що вони є. Чому? Тому що, по-перше, елемент, що все має відбуватися мирним шляхом, це є основоположний елемент, про який нещодавно в черговий раз нагадувало керівництво і моє, і держави. І саме головне, ми виходимо з того, що основними елементами для того, щоб повернути Крим, власне, є 5-6 напрямів, які розглядаються як базові для створення глибинних інститутів для повернення Криму. Я говорю про політику невизнання, і, власне, це є перше перед санкціями. Коли ми говоримо про санкції, це важливо, але ми пам'ятаємо, що цей механізм є національним механізмом для кожної держави, і кожна держава, навіть ті, які будуть учасниками саміту Кримської платформи, сама застосовує ті чи інші міри. Інший елемент, який є дуже важливим, і в принципі його потрібно розглядати в контексті як і діяльності в минулому, так і діяльності в майбутньому, це в першу чергу захист прав громадян України, які залишилися на території окупованої України. Звісно, що не можемо ми обійтись, це вірно, тому що це все використовується українськими владними інституціями для захисту прав українських громадян у різних судових інстанціях міжнародних. Це гуманітарне право. І 2 важливих, а то й навіть 3 важливих елементи, які послугуватимуть роботі майбутнього офісу Кримської платформи. Це свобода навігації, а також безпека як економічна, так і екологічна. От, в принципі, десь основні елементи, які будуть базовими для діяльності, але я не кажу, що ми цим обмежимося. Тому я думаю, що варто подякувати вам за цю роботу, і ми обов'язково звернемо увагу на ті елементи, яких бракує для того, щоб було успішне повернення, підкреслюю, мирним шляхом в Крим. Що я маю на увазі? Ми бачимо, що є думка про брак довіри до влади на материнській частині України. Ми бачимо, що є необхідність говорити про здійснення реформ. І, в принципі, по великому рахунку, для мирного повернення це і є основоположним елементом. Звісно, що реформа армії була є і має бути, але розглядатися так само в загальному контексті реформування успішної, демократичної, правової держави.
Це, в принципі, ті основні речі, про які я хотів сказати. Ще раз подякувати вам за можливість взяти участь у цьому зборі. Готовий буду відповісти на запитання. Так, пане Микола, дуже дякуємо і неодмінно спитаємо. Ми знаємо, що ви маєте скоро нас перейти до виконання своїх обов'язків. І моє перше питання, а колеги поки що думають, до вас буде таке. Значить, ми знаємо, що буде підписаний підсумковий документ Кримської платформи. І ми розуміємо важливість цього заходу і символічну важливість цього заходу, і те, що буде запущений цей механізм, і люди будуть працювати. Але скажіть, будь ласка, я абсолютно переконаний, що і наші сусідня країна-агресор, і її лобісти всередині країни, вони неодмінно почнуть казати, що ну, що це таке, да? Ну, там щось проголосили, щось підписали, значення це ніякого немає, нічого це не змінить, нічого конкретного не досягли і так далі. Що б ви могли сказати на випередження? Як ми маємо судити про, скажімо, успіх цього заходу, крім того, що дійсно до нас приїжджають представники 44 країн, високий рівень. От, що визначає успіх цього заходу і як ми будемо це далі після його завершення пояснювати нашим співгромадянам? Успіх це, власне, уже, як ви абсолютно праві, це те, що цей захід відбувся. Не секрет, що організація його була ускладнена, в принципі, загальною ситуацією у світі, в тому числі ковідними обмеженнями. Про це не варто забувати. Є дійсно уряди, які не подорожують. Тому дуже важливо, наприклад, я нещодавно повернувся із Бельгії, і там принципова позиція прем'єр-міністра. Він, з огляду на те, що його громадяни не можуть подорожувати, він обмежує себе і в зустрічах, і подорожах. Це так елемент до картинки. Наступний елемент. Звісно, якщо йде вже такий галас, що це нічому не слугуватиме, я маю на увазі з боку нашого північного сусіда, то це означає, що ми робимо все вірно. І третій елемент, саме головний, про який варто пам'ятати. Це є установчі самі. Далі має бути продовження, як творці цього заходу, і половина з них сидить у цій залі, і вони перші, хто відгукнувся на запит президента, підтриманий суспільством по створенню саміту Кримської платформи. Це те, що документ, який ухвалюватиметься 23 серпня, буде відкритий до приєднання. І та кількість, яку ви щойно назвали, до речі, вона росте. Щойно я отримав ще прямо в телефон додаткову інформацію про ще одного учасника. Це не обмеженість. І дуже важливо, що свого роду кодифікована заява, декларація усіх наших з вами зусиль, які здійснювалися з 2014 року, знайде своє відображення у реакції держав світу на цей установчий саміт і на цей документ. Зрозуміло, що це є політико-правовий документ. Зрозуміло, що це документ, який носить більше політичний, аніж правовий характер. Однак, як сказав мені нещодавно колега під час консультацій по самому документу, а чи можете ви мені зараз, станом на сьогодні, сказати різницю між політико-правовим і правовим документом у міжнародному праві? Отже, відповідаючи коротко, ми вперше пробуємо інституціалізувати, вибачте, важке, наші підходи як всередині, так і поза межами України у частині нашої політики щодо деокупації Криму. І я вважаю, що, власне, цей факт і є предметом тієї істерії, яку ми зараз чуємо щоденно від нашого сусіда. Це ж не лише усні заяви тих чи інших, скажімо, чиновників, а і конкретні заходи, в тому числі спецоперації. Отже, це підтвердження, що ми на вірному шляху, і сподіваюся, що з вашою допомогою ми досягнемо цього результату.
Так, дуже дякую. Ви сказали, що кількість, от буквально зараз кількість збільшилася учасників на +1. А ми можемо зробити бонус для присутніх тут тележурналістів і журналістів, і ви нам відкриєте секрет, хто це +1? Ви знаєте, я перепрошую, але, на жаль, Поки що що ні. відбувається дипломатія, що ми вміємо, навіть коли дуже хочеться, подекуди мовчати. Це дуже важлива якість, да? Тому що, на жаль, ми бачимо, коли іноді балаболять в ефірі, да, і говорять такі речі, які не варто казати. Да? Так що ми це теж цінуємо, да? Дипломат має вміти тримати паузу. Дякуємо, пане Микола. Чи є якісь питання до пана Точицького від панелістів або від журналістів? Так, є, да? Будь ласка, є 2 питання. Андрій Мегель, права інформатика. Акцентується питання мирного вирішення, чи взагалі розглядається військовий конфлікт по звільненню Криму, тобто, бо у нас тільки мирний, це може тривати кілька десятків та сотень років. Тобто, чи в принципі є інші засоби тиску і впливу на нашого ворога? Дякую. Якщо ми говоримо про саміт глав держави і урядів, а не міністрів оборони або начальників генеральних штабів, очевидно, що йдеться про мирний шлях. І ніколи Україна у будь-якому із вимірів не заявляла про будь-які військові заходи по поверненню окупованих територій. Ми базуємося від самого початку. Хоча це, звісно, дуже складно і тривало на основоположних принципах міжнародного права. І лише це є тим правдивим інструментом, який дозволить нам повернутися. Будь-який крок наш від 2014 року, починаючи із рішень Ради Європи, про яку ще не згадувалося, до рішень Європейського Союзу та Ради та ООН, базується на принципах міжнародного права. І вони нам дозволяють бути впевнені в тому, що ми досягнемо свого результату. Звісно, що ніколи ніхто не повинен забувати, що армія – це є важливою складовою для захисту національних інтересів. І є друге питання. Доброго дня, Михайло Потоцький, Польща. Пане Миколо, хотів запитати, я розумію, що ви не можете назвати всіх країн, які будуть представлені на саміті, але чи можете назвати, скільки держав будуть представлені і, можливо, на якому рівні? Дякую. Дякую, пане Миколо. Ну, в принципі, по великому рахунку, це вже було названо вчора чи позавчора міністром закордонних справ. Тобто ми маємо 44 держави і, сподіваюся, і міжнародні організації, я перепрошую, бо це потрібно бути чітким в цьому. Тобто у нас колективний Європейський Союз буде представлений президентом Мішелем. У нас, звісно, є НАТО, у нас, звісно, є ООН, Рада Європи, ну і величезна кількість глав держав і урядів. Тому по великому рахунку на цьому етапі ми можемо говорити про те, що колективний захід, я маю на увазі з точки зору основоположних принципів розбудови держави, буде присутній. Схід також обов'язково наші сусіди. І ми дуже вдячні нашим сусідам, особливо на західному кордоні, що вони будуть представлені на найвищому рівні. Так, пане Микола, дуже дякуємо. Якщо у вас є ще час, ви можете з нами залишатися, може ще щось захочете додати. Стосовно цифр, вони дійсно оприлюднені, от вони є на Європейській правді, висить головна стаття. Це ляпас для Росії з 4 континентів. Головне про успіхи та невдачі саміту Кримської платформи. Там робляться деякі застереження. Але от є 44 учасники, це без України. І розписано, хто буде представлений на якому рівні. Значить, президенти та прем'єр-міністри 13, плюс президент Європейської
Європейської ради, Європейського Союзу, плюс 2 спікери парламентів, 17 будуть на рівні міністрів, переважно глави МЗС. Тобто тут все раз, і навіть є 2 міністри оборони. Ви знаєте, з цього списку, що мене потішило, що тут є країни, які взагалі не дуже уважно ставляться до подій в Україні, і у яких є інші пріоритети. Тобто, наприклад, це Італія, ми знаємо, Іспанія, Португалія. Так от Португалія надсилає міністра оборони, так? Тобто рівень дійсно достатньо високий. При цьому в статті зазначається, що, на жаль, від Африки та Південної Америки нікого не буде. Да? І це описується як наслідок російського тиску. Тобто я раджу почитати цю статтю. Ми розуміємо, наскільки непроста як непросто в дипломатії забезпечити успіх будь-якого важливого саміту міжнародного, який охоплює багато країн, і ми цінуємо те, що роблять наші дипломати. Дякуємо вам, дякуємо Міністерству закордонних справ. І зараз ми продовжуємо наше обговорення. Ми надаємо слово Антону Кориневичу, який є постійним представником президента України в Автономній Республіці Крим. Да, пане Антоне, будь ласка. Так, дуже Дякуємо, що ви прийшли до нас. Дуже дякую, І пане Олексію. Так, дуже дякую, шановні колеги, за представлення результатів дослідження. І дуже радий також, що Микола Станіславович дійсно зубр і метр нашої дипломатії теж сьогодні з нами. І, власне, і призначення Миколи Станіславовича курувати цей трек говорить про те, наскільки важливим є для держави власне завдання працювати в рамках Кримської платформи як постійного процесу. Результати дослідження дійсно цікаві і важливі, і ми, безумовно, будемо використовувати їх у своїй роботі. Вони певним чином, звичайно, дають нам розуміння того, що ми рухаємося у правильному напрямку, коли ми бачимо, що дійсно більшість громадян України розуміють, що Україна може бути тільки з Криму, і Крим може бути тільки з України. Тобто, насправді, іншого органічного шляху немає. Бо, да, як казав і Скоропадський, я думаю, що це абсолютна істина, що не може бути тулуб без ніг, так само Україна не може бути без Криму. І так само Крим органічно не може існувати в якійсь іншій площині. Безумовно, цікавими видається регіональний вимір, регіональний зріз, але дійсно я думаю, що це те, про що казав і шановний спікер, і те, про що казав шановний пан професор Гарань, що, власне кажучи, безумовно, цей регіональний вимір і зріз, вони породжені тим, що є особливості, і тим, що дійсно збройний конфлікт триває, і тим, що наші громадяни, які мешкають на Сході, дійсно вони мають певні особливості у міркуванні. Але разом з тим, я думаю, що от ідея повернення Криму під юрисдикцію України, так, не повернення Криму в цілому, бо Крим нікуди не дівався. І про це вчора дуже гарно сказав пан Рефат Чубаров, абсолютно підтримуємо цю тезу. Що ця теза, вона має бути нашою, от, знаєте, як національною ідеєю. І вона має об'єднувати всіх наших громадян, незалежно від того, хто де живе. В Станиці Луганській, чи в Ужгороді, чи в Чернігові, чи в СМТ Каланчак, поблизу тимчасової адмінмежі. Те, що, безумовно, наші громадяни також, ми бачимо з дослідження, абсолютно розуміють, що рухатися до деокупації та реінтеграції Криму ми можемо тільки мирними засобами. І абсолютно саме тому і Кримська платформа як один з таких інструментів або засобів і застосовується для того, щоб ми рухалися саме по цьому напрямку, і саме мирний шлях, так, і саме шлях, за який розуміють наші громадяни, а саме дипломатичні зусилля та міжнародні санкції проти Росії, якраз саме цей шлях і закладений у стратегії деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Дуже важливо, що наші громадяни розуміють важливість закріплення статусу кримсько-татарського народу як корінного народу. Ви знаєте, є речі, які мають бути аксіомами, і є речі, є рішення, які можна назвати правильними, незалежно від того, в якій організації ти працюєш чи яке політичне забарвлення ти маєш. От те, що визначення кримських татар корінним народом України, це є правильно. І це є те рішення, яке дійсно не може мати, на мою думку, безумовно, на моє переконання, не може мати альтернатив. І тому, безумовно, те, що наразі ми нарешті маємо ухвалений Верховною Радою України і підписаний Президентом України дійсний, чинний Закон України про корінні народи України, це, звичайно, я думаю, що дуже важливий крок. І мені здається, президент у першому інтерв'ю по деокупації Криму глави держави пішов вже 8-й рік окупації. Так, і президент України, глава держави вперше, Володимир Зеленський, вперше дав інтерв'ю розгорнуте широке кримським журналістам про Крим. І от президент якраз, мені здається, дуже правильно відзначив, що закон про корінні народи – це не про харчування, майнові права, землю, це не про якісь такі речі, це про більш важливу матерію. Це про те, що ми визнаємо, що це земля цього народу, цих людей, це їхня батьківщина, і це є офіційна позиція держави. І іншої позиції бути не може. Разом з тим, безумовно, ми маємо також опрацьовувати і інші питання, тому що на цьому ставити крапку, безумовно, не варто. І ми маємо опрацьовувати інші питання, зокрема такі питання, як говорити про подальшу роботу по напрямку відновлення прав корінних народів і корінного кримсько-татарського народу, і, зокрема, про наступні законодавчі ініціативи в цьому напрямку. Я думаю, що дуже важливо підкреслити, що насправді Кримська платформа – це один з інструментів стратегії деокупації та реінтеграції. Але, безумовно, це той інструмент, який штовхає вперед оцю роботу по кримському напрямку. І якщо пан Микола, шановний пан посол, говорив про зовнішній напрямок, про внутрішній трек, так, то, безумовно, ми говоримо про те, що без роботи на внутрішньому рівні нам важко буде говорити про результативність цієї ініціативи президента України Володимира Зеленського, оскільки нам треба всередині держави також забезпечувати рух вперед в цьому напрямку. За останній час, я думаю, що і це бачать наші громадяни, і глядачі, і слухачі цього заходу, що, зокрема, ми дійсно прийняли важливі рішення. Це і прийняття Закону України про корінні народи, це і прийняття стратегії деокупації та реінтеграції Криму, це і скасування ганебної вільної економічної зони Крим. Вчора президент підписав закон про скасування цього правового режиму, який ніякої користі ні нашій державі, ні громадянам не приносив, а натомість був чомусь проголосований у 2014 році. І інші речі говорять про те, декілька указів президента України по Криму говорять про те, що от коли ми поєднуємо зусилля зовнішнього і внутрішнього треків, безумовно, ми тоді можемо мати рух вперед і певні результати, які нам не соромно, в тому числі і показати нашим міжнародним партнерам. Дуже важливо, і про це певним чином також говорив пан Тучицький, також забезпечити постійність і сталість, так, ініціативи Кримська платформа. І тому от особисто для нас, для нашого державного органу, Кримська платформа – це не лише установчий саміт. Це тяглість і сталість і процес. Тому що ми, як ті люди, які працюємо щодня виключно по тематиці Криму, ми розуміємо, що лише так ми можемо забезпечити оцей поступальний рух вперед. І це була ідея якраз і Володимира Зеленського в тому, що Кримська платформа обов'язково має мати внутрішній вимір, і вона обов'язково має мати внутрішній трек, і обов'язково повинна мати внутрішній офіс, постійно діючий, який буде, по суті, таким і ліазон-офісом, і
виконувати конкретні завдання і конкретні інструкції, і бути тим, хто поєднує міжнародних партнерів і органи державної влади, місцевого самоврядування в Україні, для того, щоб ми могли пропонувати нашим, зокрема і міжнародним партнерам, конкретні проекти, реалізація яких сприятиме досягненню цілей Кримської платформи. І цей офіс буде працювати на базі представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Минулої п'ятниці президент підписав відповідний указ. Він вже набув чинності, тож ми теж працюємо зараз над цією тематикою. Тому, безумовно, такі дослідження важливі. Ми дуже дякуємо організаторам і тим колегам, які долучалися до напрацювання такого дослідження. Вони особливо важливі, тому що ми розуміємо, і я сподіваюся, що розуміють і експерти, аналітики і всі громадяни, які цікавляться тематикою Криму, що в Криму будь-які соціологічні дослідження проводити зараз неможливо. Тому будь-які результати, так звані, які ви можете побачити в мережі чи ще десь, ну це просто не можна вважати за джерело, оскільки, ну, уявімо собі, що десь в Центральній Європі проводять соціологічне дослідження в 39-му році. Так? Ну, ми розуміємо, які би були б результати. Тому ці речі важливі, вони певною мірою говорять про те, що ми рухаємося в правильному напрямку, і говорять про те, що нам варто працювати також з громадською думкою. Це дуже важливо, на цьому я завершу, в тому плані, що нам потрібно більше Криму у медіа і у тих, скажімо так, лідерів думок, які формують, так, які впливають на точки зору наших громадян, в тому плані, що Крим повинен займати більше місця в загальнонаціональних ЗМІ, в загальнонаціональній дискурсі та порядку денному. Тоді, можливо, по регіонам ми би оцю ситуацію вирівняли. Дякую. Дякую вам. Я думаю, що Крим, безумовно, ми маємо говорити про Крим, не забувати про це. Разом з тим, я думаю, я завжди ловлю себе на думці, що тут дуже важливу роль мають конкретні справи, які ми робимо. Да? От що, як ми конкретно допомагаємо переселенцям з Криму, да? Кримським татарам і не тільки кримським татарам, як ми захищаємо права людей в Криму, як ми гуманітарно сприяємо по можливості нашим людям, захищаємо їх права. Чи вдасться нам забезпечити прохід українських військових кораблів через Керченську протоку? Мені здається, я не знаю, чи є у когось відповідь зараз, мені здається, що наші західні партнери мали вимагати, щоб цей прохід був забезпечений згідно з усіма міжнародними договорами, в тому числі україно-російськими договорами. Тобто більше конкретних справ. Ну, а ми будемо ці конкретні справи розповідати про них. Громадські організації будуть це робити. Так, дякую вам, пане Антоне. Офіс Кримської платформи де буде перебувати? В Києві чи? В місті Києві. В Києві, так. В місті Києві, так. Ну, наш державний орган має офіси і в Києві, і в Херсоні, тому ми, безумовно, зберігаємо присутність ближче до адмінмежі, але офіс буде в Києві. Я думаю, що 23 серпня, в тому числі, наші громадяни зможуть дізнатися про це трошки більше. Добре, дякую. Тобто ви ще не знаєте, де він буде розташований? І чи ви будете мовчати? Знаєте, але будете мовчати, так? Ви хочете, щоб президент про це оголосив? Це правильно з точки зору. Взагалі, тому що це його ініціатива, Так. тому безумовно Окей. він має бути першим, хто буде відкривати цей пункт. Да. Добре, дякуємо, пане Антоне. І зараз я надаю слово пану Сейдхалієву, Снавер Сейдхалієв, який є заступником міністра з питань реінтеграції. Прошу вас. Дуже дякую. Шановні друзі, вітаю всіх. Хочу висловити подяку і учасникам, і організаторам. Дуже важливо, що є така постійна увага Фонду демократичних ініціатив та проведення подібних опитувань, які дають можливість для того, щоб почути, розуміти більше громадську думку
і формувати наші подальші кроки згідно цього. Звичайно, в контексті першого питання, яке є до обговорення, це чому громадяни вірять і чому не вірять у повернення тимчасово окупованого Криму. Тут саме інформаційна політика нашої держави відіграє ключову роль, тому що недостатня увага з боку нашої держави саме до інформаційної безпеки призвела до того, що ми тимчасово втратили суверенітет, частину суверенітету Трошки ближче мікрофону, щоб додати. Дякую. та територіальну цілісність нашої країни. І в цьому контексті інформаційна війна з боку країни-агресора активно продовжується і сьогодні перетворилася саме в повномасштабну пропагандистську кампанію і стала особливо руйнівною формою військової агресії. Така цілеспрямована інформаційна війна ведеться проти України з боку російського телебачення та іншими засобами пропаганди і створює суттєву життєву небезпеку для нашої держави. Саме тому ми бачили це і в результатах, які були представлені, що молоде покоління, яке більше користується саме інтернетом, на відміну від старшого покоління, найбільше вірять у повернення Криму. І в цьому контексті наша держава повинна, перше, забезпечити повне покриття території України цифровим мовленням, насамперед у прикордонних районах, а також і в тимчасово окупованих територіях, боротися з дезінформацією та пропагандою з боку Російської Федерації і, звичайно, задовольняти потреби нашого населення на тимчасово окупованих територіях і продовжувати саме підтримку мовників, таких як АТР, ДІМ та інших мовників, саме продовжувати мовлення на тимчасово окупованих територіях. Ви знаєте, що Мінреінтеграції в цьому році було забезпечено дуже велика кількість годин контенту, мовлення і на Крим. Зокрема, це серія освітніх передач щодо вивчення кримськотатарської мови, це і передачі з медіаграмотності наших громадян, а також саме в контексті розвідування фейків російської пропаганди, серія передач. І в контексті другого питання, саме яке звучить національна автономія кримських татар в Криму та статус корінного народу і що потрібно робити далі. Звичайно, що прийнятий Верховною Радою закон про корінні народи дав можливість і далі розвивати цю тему, а саме забезпечувати права корінних народів. Звичайно, що цей трек дуже важливий елемент реінтеграції взагалі, і він створює можливості для того, щоб наша держава і далі рухалась по шляху саме забезпечення та захисту інтересів корінних народів. В цьому контексті ми знаємо, що ми і далі повинні рухатися і розробляти закони і нормативні акти. Звичайно, що є і трек того, щоб продовжувати цей напрям в контексті прийняття закону про статус кримськотатарського народу і готувати, звичайно, підґрунтя для того, щоб працювати над тим, щоб доближатися до того, щоб внести зміни в Конституцію щодо статусу Автономної Республіки Крим. Тобто дуже важливі результати сьогодні ми чули, і ми впевнені в тому, що вони будуть важливі для нас, щоб формувати наступні наші. Дякую вам. Слухаючи вас, я не знаю це питання. Я, до речі, забув сказати, що запам'ятавши Енверович, а ім'я Снавер, пан Снавер, Енверович легко запам'ятати, бо популярне ім'я. Пан Снавер
ще не просто заступник міністра, а він ще заступник міністра по цифрі, да? Тобто він якраз займається цими всіма сучасними засобами, і він трошки про них якраз розповів, про можливості роботи в онлайні. У мене таке питання, я не знаю, чи це до вас, чи може до пана Рифата, чи пана Антона. Ми говоримо про кримських татар, так, але корінні народи включають дуже також караїмів і кримчаків. Так, ну, до речі, хто знає, у нас є в Києві Караїмська Кенаса. Так? Кримська Кенаса прямо біля золотих воріт. І це дійсно дуже малочисельні народи. А от що буде робитися, скажімо, для них? Ну, я не знаю, це може питання до пана Антона. Пан Антон, да, хоче допомогти, будь ласка. Якщо ви хочете, Я скажіть. спробую почати, а звісно, колеги зможуть долучитися. Ви знаєте, я думаю, що ключова річ, яку дає корінним народам Закон України про корінні народи, це можливість. І ми, як держава, розуміючи, в яких складних, скрутних умовах знаходяться 3 корінні народи в Криму, і дійсно, по суті, кримчаки і караїми, ну, особливо кримчаки, знаходяться просто на межі існування, а ми даємо їм можливість скористатися тими можливостями, які надає міжнародне право, зокрема, і інкорпоровані з нього положення до Закону України про корінні народи. В чому конкретно це проявляється? Зокрема, наприклад, у формулі щодо того, що держава визнає, що корінні народи можуть мати представницькі органи, і, відповідно, представницькі органи 3 корінних народів – кримсько-татарського, караїмського і кримчаків – вони можуть вступати в офіційні відносини з державою, з державними органами, і держава повинна сприяти у вирішенні їх питань. Ну, а також закон прописує інформаційні, культурні, мовні та інші права корінних народів. Тобто, по суті, Закон України про корінні народи – це ще й закон про можливості. І ми, до речі, теж, коли брали участь у різноманітних заходах з питань захисту корінних народів, ми наголошували на тому, що ми будемо дуже раді, якщо караїмські організації, якщо організації кримчаків будуть з нами комунікувати, з нашими колегами з інших державних органів для вирішення своїх питань. Тому, звичайно, що ми розуміємо, що в кримсько-татарському корінному народі є вже своя сформована система представницьких органів, є Курултай, є меджліс, є регіональні місцеві меджліси. Якщо караїми і кримчаки, безумовно, забажають так само мати такі представницькі органи, то держава для цього надає всі можливості. Тому це можливості, і це можливості зберегти ідентичність цих корінних народів, як мінімум, на підконтрольній уряду України території. І ми закликаємо цією можливістю скористатися. Так, дякую вам дуже. Значить, можливо, вам буде цікаво, хто не знає, я це постійно якби читаю, потім якби забуваю, хто такі кримчаки і караїми, що кримчаки – це насправді етнолінгвістична спільнота окрема єврейського населення. Тобто це семіти, які говорять з кримсько-татарською мовою. Так? Тобто вони сповідують юдаїзм, але вони говорять кримсько-татарською мовою. Натомість караїми – це якраз тюркомовні, як я розумію, що вони, це дуже близько, да, їхня мова до кримсько-татарської, да. Але їхня релігія – це суміш фактично. Там і юдаїзм, і що ще там, і іслам є, і, по-моєму, навіть щось від християнства там є. Тобто це специфічна релігія, яка називається караїмізм. Так що, ну, це дуже цікаво. Да? От коли я був в Криму, то мене якраз в Криму завжди, бував в Криму, мене завжди цікавила саме ця етнічна багатобарвність
Криму несподіваність якби історичних поворотів, і в тому числі існування в Криму, я вже не пам'ятаю до якого сторіччя, князівства Теодора, столицею якого міста Мангут. Це таке плато біля Сімферополя, ти туди піднімаєшся і бачиш оце от зруйноване середньовічне місто на плато, і це була столиця християнського князівства Теодора, де проживали потомки готів. Так що історія надзвичайно цікава, і я сподіваюся, що ми матимемо можливість ще їздити в Крим, насолоджуватися Кримом. І для мене Крим завжди був набагато цікавішим, ніж Туреччина. Ну, Туреччина, всюди Туреччина. От. А тут Крим, крок ліворуч, крок праворуч і щось інше, щось абсолютно відмінне. Добре. О, це я плавно перейшов, це не була затумка, але це я плавно перейшов до того, щоб надати слово Рифату Чубарову, який очолює меджліс кримсько-татарського народу, і я не можу тут не зробити ліричний відступ, бо з Рифатом Чубаровим я познайомився в 90-му році в місті Рига. І це було настільки цікаво, тому що Рифат там вчився на історика. Ні, працював уже, ти вчився в Москві, да, і в історико-архівному, а працював в Ризі. І це що було цікаво? Ми поїхали в 90-му році на початку, ще рух ще 89-й рік, да, навіть 8-й рік, 88-й рік. От, ще руху не було, ще були тут процеси, приїжджаємо в Ригу, а тут, виявляється, там уже діє Народний фронт Латвії. Руху ще нема, а там уже Народний фронт Латвії скликає конгрес національних культурних організацій. Все, я плюнув на всі екскурсії, я побіг на цей конгрес, виступали представники різних груп, в тому числі від кримських татар виступав Рифат Чубаров. От там я з ним і познайомився. Так? Але тут нічого персонального нема, тому що зараз Рифат Ага, він очолює меджліс, так що це не особисті зв'язки працюють, а інституційні. Прошу вас, пане Рифат. Дуже дякую і вам, пане професоре. Дякую і Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва і соціологічну службу Центру Разумкова за те дослідження, яке зараз презентується. Хотів би сказати деякі моменти і акцентувати на цьому увагу. Перше, це те, що ми дуже детально підходимо до результатів будь-яких соціологічних досліджень, якщо вони проводяться визнаними в Україні організаціями в соціологічній сфері. І саме до таких досліджень ми відносимо оцю сучасну презентацію, результати дослідження повернення Криму, яким українці бачать його політичне майбутнє. Ми бачимо, що українське суспільство в певній мірі згуртовано навколо теми відновлення державного суверенітету України над Кримом. І це нас тішить. Зрозуміло, що ми особливо відзначаємо позитивні тенденції щодо підтримки статусу Криму як національно-територіальної автономії на основі самовизначення корінним народом Криму у складі Української незалежної держави. Маємо укріплювати ці тенденції. Це вже я говорю про наше завдання, в тому числі і меджлісу кримсько-татарського народу. Ми виходимо від того, що оця згуртованість українського суспільства, я хочу сказати, що як людина іншого етнічного походження, ніж етнічні українці, я іноді приділяю
більше значення тим поняттям, термінам, яким визначаються ті інші явища в суспільстві. Мені дуже подобається слово згуртованість. Я відчуваю якесь тепло від цього слова, і процес дуже позитивний, але в нашому випадку цього недостатньо. Від рівня згуртованості ми маємо, як українське суспільство, переходити до рівня змобілізованості. Це слово більш динамічно відповідає цій ситуації, в якій ми знаходимося, і саме змобілізованість надає можливості переходити до інших стадій, за яким і має відбутися деокупація Криму. Ми з результату цього дослідження приймаємо як необхідність наших всіх подальших дій, щоб перейти до рівня змобілізованості при всій втішності цих цифр. Вони є ще не такими, які переламляють ситуацію. І в першу чергу в свідомості українського суспільства. Тут вже багатоетнічного українського суспільства. Я не хочу говорити очевидні і в більшості банальні речі, але відповідальність за відсутність мобілізації в українському суспільстві мають нести всі. І ми тут, хто сидимо за цим столом, і політики різних рівнів, і ті, хто сьогодні при владі. Не може так бути, що хтось чи певні категорії чи частини українського суспільства намагатимуться, чи мають, чи зобов'язані відповідати за змобілізованість, а інші в цей момент не знаходять нічого кращого, ніж вирішувати свої більш корпоративні чи такі локальні інтереси. Напередодні 30-річчя української незалежності відбувається дуже багато розмірковувань, і особливо в ЗМІ, і це абсолютно нормально для демократичного суспільства. Але, користуючись цією нагодою, хотів би ще раз просто звернути увагу нас всіх. Я не хочу тут, я намагаюся відходити від того, щоб знаходити більш відповідальних, менш відповідальних чи більш винних або невинних. Все те, що відбувається в суспільстві, кожен несе свою міру причетності до цих процесів. І тому от саме от такий період, коли ми відмічаємо 30-річчя незалежної України, а напередодні самої дати, бо процес досягнення незалежності це не вміщується в один день, 24-те, але якщо говоримо про дати, 23-го напередодні свята незалежності ми проводимо тут заходи в межах Кримської платформи. Ми маємо ще і ще раз віддавати собі звітність тому, що яким чином ми є тими, які об'єднують українське суспільство. Я дуже хотів би, щоб оці результати цього дослідження, вони надавали би таку енергію, особливо тієї частині українського суспільства, які зневірилися не тільки відновленню суверенітету України над окупованими територіями, але взагалі спроможності нас, громадян української держави, вибудувати ту державу, якій і нам самим, і нашим дітям, і всім, хто вже виїхав, теж хотілося б тут жити і зберігатися саме отут на українській землі. Тут дуже багато залежатиме від того, як ці результати дослідження
вони будуть донесені до українського суспільства. Я не знаю, тобто я розумію, що і причетність, і взаємозв'язок з суспільством, подіями, які в ньому відбуваються, кожна людина відчуває по-своєму. Є дуже багато обставин, які визначають поведінку людини. Але знаю одне, в найтакі складні часи єдина надія на вирішення і розв'язання цих складнощів – це є змобілізованість. От це дослідження, воно дає підстави для подальших зусиль щодо змобілізованості. Кримська платформа є однією з таких, одним з таких заходів, завдяки якому ми очікуємо, хочемо і будемо робити все для того, щоб більш змобілізовувати і себе, і наших партнерів. Бо лише власна змобілізованість без підтримки партнерів на цьому рівні нам ще не допоможе протистояти Російській Федерації, одній із потужних у військовому плані через наявність ядерної зброї держав. І тому я ще і дякую авторам і цього дослідження за те, що ви все це зробили і напередодні Кримської платформи. І сподіваюся, що за декілька днів, які тут залишаються до інавгураційного саміту, ці результати, вони певним чином будуть розширені і дійдуть до учасників Кримської платформи. Дуже дякую всім. Саул Рефат Ага. Спасибо. Я хотів би сказати, от оскільки згадується наше дослідження, яке ми провели з Центром Разумкова спільно, я що хочу сказати, що ви бачите, що це дослідження, воно показує наші і як позитивні зміни, в той же час там є, воно показує і проблемні моменти також, показує, над чим треба працювати, на що звернути увагу. І ми маємо бути свідомими, що знову ж таки це дослідження, як і будь-яке соціологічне дослідження, читають не тільки друзі, а читають і вороги. І ми маємо бути свідомі того, що вони візьмуть і вирвуть щось або перекрутять щось з цього дослідження. Так? Тому я закликаю уважно дивитися, уважно цитувати і завжди дивитися в комплексі, не вихоплювати якусь одну цифру, бо інакше може вийти не дуже коректно, і потім нам доводиться пояснювати, щось спростовувати, а цифра вже пішла гуляти, і це важко зробити. І хоче якраз Петро Бурковський щось додати до цього. Так, якщо дозволите, в мене таке буде питання до Рефат Ага. Скажіть, будь ласка, от у нас є 3 позиції, які мають абсолютну меншість підтримки в суспільстві. Це як відновити частково суверенітет, який втрачений Україною над Кримом. Перша позиція – нормалізація відносин з Росією шляхом переговорів, цілковита ізоляція окупованого Криму, припинення будь-яких контактів і підготовка до операції зі звільнення Криму. Ви можете дати свою оцінку цих 3 позицій, чи сказати, що це абсолютно неприйнятно, це абсолютно неприйнятно, а щось над чимось можна подумати, якщо дозволите. Угу. Дякую дуже за запитання. Я звернув на це увагу, якщо от подивитися цю сторінку, бачите, я тут і свої записав деякі примітки. Мене тішить те, що дві позиції майже однакові, вони винесені на перші рядки. Це питання, якщо ви відкриєте цю сторінку, які заходи та рішення державної політики ви особисто вважаєте необхідними для повернення Криму до складу України. І відсоток опитуваних 47% вважають дипломатичні зусилля для запровадження жорсткіших міжнародних санкцій проти Росії. Тут бачите, тут два напрямки, вони з'єднані, і, можливо, це правильно зроблено.
Тобто, якщо б хтось би хотів би тут мати чистоту і сказати лише дипломатичне зусилля, то тоді виникає питання, задля чого чи в якому напрямку. А тут дуже чітко сказано, для запровадження жорсткіших міжнародних санкцій. Отже, тут це дуже, ну, на мене правильно, я би теж поставив би тут свою відмітку, якщо б мене опитували. І друге, проведення реформ та підвищення загального рівня добробуту в Україні, що приваблюватиме мешканців Криму. Я завжди відносився критично до позиції, коли виходили політики і казали, от буде у нас все чудово, і буде тут у нас високий рівень добробуту, і Крим побіжить сам по собі. Сам по собі не побіжить. Але цей фактор, він важливий також. Він важливий. І у поєднанні от з першим фактором, тобто без цього фактору перший теж би не спрацював би в такій мірі, як би нам хотілося би. Те, що стосується от тих нижніх три, нормалізація відносин з Росією шляхом переговорів, не буде нормалізації, поки не вирішимо головне питання повернення чи окупованих територій. І тому, якщо хтось, тут я тут скептик, і як і 12%, ну, лише 12% підтримують такий напрямок. Цілковита ізоляція окупованого Криму, припинення будь-яких контактів. Ну, це питання, я не критикую, бо тим більше я абсолютно далека людина від соціології, але питання дуже загальне, і в такому формулюванні я б теж його би, це питання би не підтримав, бо ізоляція має бути тих напрямків, тих сфер, які пов'язані з санкціями, з діяльністю окупаційної адміністрації, осіб, які підпадають під міжнародні чи українські різні такі санкції. Ну, якщо ми говоримо про громадян України, українську державу, які просто переступили закон, тобто вони підпадають під список взагалі злочинців. І от так би я... А тут ще є такий цікавий пункт – зміцнення Збройних сил України для підготовки операцій зі звільнення України. Ну, знаєте, це той пункт, який мав би бути разом з першими двома. Вони мають всі бути однаковими. Які би не були б напрямки, з нашої точки зору, ефективні за кінцевими результатами, маються на увазі дипломатичні зусилля задля запровадження жорсткіших санкцій міжнародних і добробут тут підвищувати. Але ми вже переконалися, що що без сильної і міцної, такої обороноспроможної армії все може повалитися в один день. Я вибачаюся, це вже багато разів говорю, але я хочу, щоб це люди відчували, ті, хто цього не відчув. Я думаю, що подібні настрої, подібні було у багатьох людей у 2014 році, але перебуваючи в Криму на наших очах, коли відбувалося вторгнення російських військ, оці колони розповзалися по всьому Криму, вони брали в облогу весь Крим, на Джанкой, на Красноперекопськ там, і все таке інше. І по абсолютно відсутність діяльності державних органів, і в тому числі військових підрозділів, мене особисто, я про це, я так відчував фізично, я просто відчував, як влада уходить як пісок між пальців. І це в Криму відбувалося протягом 1-2 днів. І просто перестала бути влада. Я не знаю, як це передати. Я багато говорю з кримськими людьми, і вони щось подібне теж намагаються мені пояснити. От ви прокидаєте, все на місці, а немає зовсім тієї влади, хай і дуже поганої, але своєї. І входять інші люди. От щоб цього не сталося, оцей пункт
про сильну армію, він має, я б хотів би, щоб він мав набагато більшу підтримку, ніж тут. Вибачте, я за довгу таку відповідь. Да, вертаєшся до філософських роздумів, да, про те, що могло б бути, як воно мало би бути. Ну, маємо виправляти ситуацію, яка склалася, і ми знаємо, яка склалася внаслідок чого. Внаслідок розвалу української армії до 2014 року, внаслідок того, що програвали інформаційну війну і на Донбасі, і в Криму, внаслідок того, що Росія запроваджувала паспортизацію. Вона проводила цю паспортизацію, я маю на увазі до 2014 року. Так, я не кажу навіть про примусову паспортизацію після 2014 року. І це те, що ми зараз бачимо і на Донбасі. А зараз я якраз хотів би надати слово пані Ользі Скрипник, яка є головою правління Кримської правозахисної групи, і яка є координаторкою робочої групи з прав людини та міжнародного гуманітарного права, як я розумію, Кримської платформи, так? Да, експертної мережі Кримська платформа. Тобто от людина прямо з Кримської платформи, з експертної її частини. І вона серед нас. Прошу? От я вже не знаю, як це там юридично, значить, всі ці нюанси. Да, і правильно сказати, членкиня експертної мережі. О. Не знаю. Працює? Ага, все добре. Доброго дня всім. Ще раз мене звати Ольга Скрипник. Дякую організаторам за запрошення, і дякую Фонду демократичної ініціативи і Центру Разумкова за дослідження, результати якого ви зараз маємо. Я є головою правління Кримської правозахисної групи. Це організація, яка з 2014 року займається документуванням злочинів Російської Федерації в окупованому Криму. Власне, наша команда – це кримські правозахисники та журналісти. Я сама з Ялти, але як багато активістів і правозахисників більше не можу повернутися додому. Але це не означає, що ми не можемо робити нашу роботу. Ми її робимо. І, власне, документуємо ми, і не тільки наші матеріали є в впровадженнях правоохоронних органів України, також вони долучені до різних справ України проти Росії. Зокрема, наші матеріали передавалися до Міжнародного кримінального суду. Тому для нас зрозуміло, що питання відповідальності Російської Федерації за злочини є принциповим. І також, як вже зазначалося, я також є членкинею експертної мережі Кримської платформи. І тут я думаю, що я поясню в декількох словах, про що йде мова. Як ми знаємо, Кримська платформа має 3 виміри – парламентський, урядовий, і якраз саме на урядовому рівні буде відбуватися саміт 23 серпня, і експертний вимір Кримської платформи. Власне, в рамках виміру експертного і була створена експертна мережа Кримської платформи. Установчий форум цієї експертної мережі відбувся 6 серпня, буквально нещодавно. І на сьогодні це коаліція індивідуальних експертів, як міжнародних, так і національних. Це також об'єднання організацій міжнародних і національних. Це аналітичні центри, наукові установи. Тобто це коаліція така горизонтальна, яка якраз об'єднана темою Кримською платформою. І, власне, спрямована на, в першу чергу, консолідацію міжнародної підтримки, звільнення Криму від окупації, також забезпечення безпеки та судноплавства в Чорному та Азовському морях і подолання негативних наслідків окупації, враховуючи і питання захисту прав людини, питання порушень міжнародного гуманітарного права. Я якраз є координаторкою групи експертної мережі з прав людини і міжнародного гуманітарного права. І для нас важливо не лише питання, якраз притягнене до відповідальності, ми також працюємо над тим, щоб напрацювати механізми, які дозволять нам ще і відновити порушені права, і взагалі розбудувати мир таким чином, щоб цей конфлікт більше не повторювався. Для нас важливо, щоб ми мали гарантії неповторення збройного конфлікту і тієї трагедії, яка зараз сталася з мешканцями Криму і також окупованого Донбасу. Але мережа, про яку ми говоримо сьогодні, це зрозуміло, що це Кримська платформа, і зрозуміло, що ми сфокусовані на темі Криму. Але частина питань, вона зрозуміло буде пов'язана і в цілому з питаннями окупованих територій. І про що сьогодні говорилося, про тему делегації, мається на увазі, що форум експертної мережі делегував мене як представницю мережі на сам Кримський саміт.
тобто на офіційну частину, з виступом як представника Кримської мережі, тому я одразу поясню коментарі, який був. І що стосується дослідження, воно є для нас дуже цінним і важливим, оскільки наша експертна мережа Кримської платформи, вона працює в 7 головних тематичних групах. І це одна з них – політика невизнання та санкції. Ми бачимо, що взагалі є прямі питання та дослідження, які стосуються цієї групи. Це також група, яка стосується прав людини, міжнародного гуманітарного права. До речі, для цієї групи також питання персональних санкцій є дуже важливим, оскільки ми працюємо якраз над тим, щоб люди, які безпосередньо причетні до порушень прав людини, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, також були в списках персональних санкцій, і в деякі країни вже мають такі списки. Також в нашій мережі є група, це безпековий трек, є група економіки та екології, культурна спадщина, група гуманітарної політики і також група відновлення прав корінних народів як інструмент деокупації Криму. Як ви бачите з назв, то в принципі результати цього дослідження важливі для всіх 7 груп, які зараз є в мережі. І це дослідження точно буде цінним як для мене, так і для наших колег. І я впевнена, що ми будемо його опрацьовувати. І воно буде обов'язково враховано в напрацюванні рекомендацій подальшої роботи. Тому що якраз для експертної мережі важливим є не сам саміт. Зрозуміло, що це дуже важлива подія, але, власне, завдання експертної мережі – це щоб була робота після саміту, щоб забезпечити, якраз пан Антон Кориневич говорив про цей сталий постійний розвиток, постійну роботу Кримської платформи, і, власне, якраз експертна мережа в співпраці з міжнародними колегами і мають забезпечувати також цей експертний вимір, який на постійній основі, базуючись на експертизі, буде напрацьовувати ці рішення, які ми маємо знайти для того, щоб і захистити людей, і відновити територіальну цілісність, і вирішити всі ці питання, які приведуть нас до деокупації Криму. І, власне, напевно, декілька слів ще про дослідження. Дійсно дуже важливо, і деякі речі для мене цікаві були. Одна, напевно, з таких позитивних для мене вражень. Я не скажу, що воно не очікувано, тому що були і попередні певні дослідження. Це все ж таки, скажімо так, позитивне сприйняття українцями ситуації з Кримом, про те, що все ж таки Крим повернеться. Для мене, як кримчанки, безумовно, це дуже важливо. І ми бачимо, що певні відповіді говорять про те, що в цілому українці мають такий гуманістичний погляд на це. Зокрема, ми вже говорили про те, що все ж таки домінуючі є, наприклад, дипломатичні зусилля та проведення реформ. Тобто ми бачимо, що все ж таки українці схиляються до більш таких гуманістичних заходів щодо повернення Криму. І зрозуміло те, що є питання про дипломатичні зусилля і спрямовані на санкції. Для нас є дуже важливим, що українське суспільство це підтримує, тому що якраз робота мережі, багато напрямів нашої роботи також пов'язана з санкційною політикою. Також тут я розумію, що і поділяю думку пана Ріфата Чубарова про те, що питання щодо ізоляції, воно дуже таке загального. Я його, напевно, як правозахисниця, все ж таки читаю, що це про те, що українці не хочуть підтримувати ізоляцію з кримчанами, і, безумовно, це дуже я радію від цього питання, що все ж таки люди не підтримують прямої блокади, в першу чергу блокади з мешканцями Криму, з тими, хто залишається в окупації, і це, безумовно, дуже є позитивним і важливим для того, коли ми говоримо про політику реінтеграції. І говорячи ще про політику реінтеграції, я думаю, що важливим також, щоб, не те, що пропозиція, але певна думка, я думаю, що одним з досліджень може бути наступним, яке також для нас важливе в рамках Кримської платформи, це думка українців, яка більш спрямована на ставлення саме до мешканців окупованих територій. Багато питань, які в цьому дослідженні є важливими, вони спрямовані більш про питання повернення Криму як території. Важливо було почути, ми бачимо цю думку, але також, напевно, хотілося б нам, з точки зору політики реінтеграції, ще мати певну думку щодо того, як безпосередньо вони ставляться до тих чи інших питань взаємодії і ставлення до людей, які залишились в окупації. Я наведу один з прикладів, який був для нас дуже важливим. Ви пам'ятаєте, коли почалась пандемія, держава вводила різні обмеження, інколи вони були, скажімо так, не зовсім обґрунтовані і критично сприймалися суспільством. Деякі ми розуміли і погоджувалися з ними. Але 20-й рік для нас всіх був складним через пандемію, і, зрозуміло, він ще складніше, це все вплинуло на мешканців окупованих територій. Пам'ятаєте, тоді були зачинені КПВВ,
Потім вони відчинялися, були різні режими на цих КПВВ. І якраз тоді було теж дуже цікаве дослідження. Київський міжнародний інститут соціології робив на замовлення про ООН. І там були такі питання, вони були сфокусовані саме на ставлення до мешканців окупованих територій. І одне з них було, чи вважаєте ви, що мешканців непідконтрольного уряду території необхідно пропускати на підконтрольну територію, якщо їм потрібна допомога від ковіду. І це було дуже для нас важливим, оскільки ми тоді, як правозахисники, працювали над тим, щоб уряд змінив ці правила і полегшив їх. І якраз думка українців туди була 43%, повністю вважали, що так, треба людей пропускати. Це теж дуже важливо розуміти, як люди ставляться не лише до території, а безпосередньо ще і до людей, які там залишаються. Ми розуміємо, що не лише на окупованій території, на жаль, і тут ми маємо певний інформаційний вплив Російської Федерації, намагання там розвіяти різні тут в інформаційному полі міфи про те, що кримчани, начебто, там всі пішли під Росію, але це неправда. І ми розуміємо, що я, наприклад, так як мешканця Криму безпосередньо бачила, як відбувався цей так званий я не знаю, референдум, навіть псевдореферендумом складно назвати, тому що в принципі це злочин. Це злочин, який відбувався 16 березня. І, на жаль, навіть тут, в нашому суспільстві, на підконтрольній території, не всі до кінця розуміють, що ж відбувалося тоді в Криму. Тому, напевно, це просто як на майбутнє, можливо, можна буде ще включати якісь питання, які стосуються цього ставлення до мешканців Криму. Це з точки зору політики реінтеграції, як нам вибудовувати певні реінтеграційні заходи. Знову ж таки, повертаючись до дослідження, ще цікавим, безумовно, є регіональний розподіл, про цього вже згадували мої колеги. І ми бачимо, що, наприклад, південь України відрізняється від центру і заходу, і ми говорили вже частково про це, але просто додам, що є ще одна важлива причина, і частково вже про неї говорилося, це питання півдня України і саме намагання Російської Федерації впливати на думку наших громадян, які проживають там. Що стосується окупованого Криму, то Російська Федерація вже давно там блокує і радіосигнал український, і також українські сайти. Наприклад, щонайменше 27 українських сайтів заблоковані, зокрема і сайт Міністерства реінтеграції. І ми якраз пам'ятаю, що ми перші тоді вам повідомили про те, що ваш сайт вже заблокований, і сайт Меджлісу кримсько-татарського народу заблокований. Це відбувається на території окупованого Криму, де зрозуміло, що де-факто Росія здійснює свій контроль. Але наш моніторинг, який ми провели в цьому році, на жаль, показав, що Російська Федерація йде і далі, і продовжує, в принципі, наступ в різних формах, і мова йде вже про південь Херсонщини. І ми якраз зафіксували, що, на жаль, на півдні Херсонської області Російська Федерація повністю або частково захопила 34 радіочастоти. І на них мовлять зараз 37 різноманітних російських радіостанцій. Це якраз на тих частотах, на які наші мовники отримували ліцензії і так далі. І ви розумієте, який це контент. Зрозуміло, він не наша користь, і тому, можливо, те, що ми бачимо зараз в цих цифрах, чому все ж таки мешканці півдня мають більший відсоток щодо тих, хто не вірить, що Крим повернеться, це, безумовно, одна з причин, яка на це впливає, це якраз те, що робить там Російська Федерація, намагаючись захопити інформаційний простір. Плюс треба розуміти, що, на жаль, там також є дуже якісне російське телебачення і доступ, а от якраз якість, наприклад, доступу до українського інтернету, вона набагато гірша. І ми маємо враховувати ці проблеми. Тобто, ми бачимо, що є ситуація, яка зрозуміла по регіонам. Але 100% є ситуації, де ми можемо, і в першу чергу як держава, може вплинути на те, щоб це змінилося. І питання якраз в тому, щоб працювати, наприклад, щонайменше за нашими даними, оскільки ми працювали по півдню Херсонщини, то нам точно є що зробити там. Тобто це і підтримувати ініціативи, які пов'язані з поновленням радіомовлення. Це якраз працювати над тим, щоб збільшити потужність і так далі. Тобто, в принципі, можна і треба працювати з цими регіонами. І, можливо, це якраз допоможе нам змінити, тому що, на жаль, ту точку зору, яку інколи висловлюють мешканці цих територій, вона, на жаль, є наслідком захоплення інформаційного простору Російської Федерації, яка нав'язує свої міфи, намагається маніпулювати нашими громадянами, які тут на підконтрольній території. І ще важливо, я думаю, що і добре, що сьогодні з нами якраз є Міністерство реінтеграції, тому що, безумовно,
про що ми говорили, що це має бути доведені як до учасників Кримської платформи, враховані результати цього дослідження. Також це важливо і для нашого уряду, оскільки ми знаємо, що готується план реалізації стратегії деокупації і реінтеграції. На жаль, досі цього плану нема. Чекаємо на нього, тому що зрозуміло, що без плану заходів та стратегія залишиться просто декларативним документом, і якраз це дослідження, воно дуже є важливим як для Кримської платформи, безумовно, так і для завершення, фіналізації того плану заходів, який готує уряд з реалізації стратегії деокупації і реінтеграції Криму. Тому ще раз вам дякую за це дослідження. Я думаю, що безумовно воно буде дуже важливим для нас і в рамках роботи експертної мережі Кримської платформи. Дякую. Так, дякую, пані Ольга. І в контексті того, що ви підняли про частоти, які захоплені Росією, у мене питання до пана Снавера. Якраз цифра. Да? Що ми можемо тут зробити? Як ми можемо цьому протидіяти? Дякую за запитання. Насправді ми знаємо про цю ситуацію і зараз є ідеї і думки щодо того, щоб з наступного року починати пілотний проєкт щодо реалізації останньої мілі і покриття саме цифровим інтернетом, широкосмуговим. Усі прикордонні, саме мається на увазі до тимчасово окупованих територій, наша територія. Тобто це такий масштабний проєкт. Ми вже робили усі розрахунки і подали до бюджетного запиту, щоб з наступного року починати такі пілоти. Добре. А про, скажімо, там блокування, глушіння цих радіостанцій – це неефективно? Ну, звичайно, що з того боку там є дуже серйозне саме впровадження і робота щодо цього напряму, і є також і обмеження щодо географії, тобто фізично неможливо з нашої території повністю якісним зв'язком покрити тимчасово окуповану територію, але у нас є пріоритет щодо фіксування, тобто якщо ми заблокуємо весь простір, тобто ми повинні дати альтернативу. І ця альтернатива саме може бути останньою мілею до кожного домогосподарства. Добре, дякую. І зараз я надам слово нашому господарю, тобто голові правління Українського кризового медіа-центру, так, ОКМ, це правильно кажу, кризового медіа-центру, пану Валерію Чалому, який терпляче нас всіх слухав. Да, ну він хазяїн, да, він не може сказати: гості дорогі, ну досить, значить, дуже чемна людина. Але про Валерія я хочу ще сказати, у мене теж є ліричний відступ про Валерія, тому що, знаєте, раніше було так, що от є дипломат, і він є кар'єрний дипломат. Є викладач, і він працює в університеті. Чим з'явилися представники громадського сектора, вони працюють в громадському секторі. На Заході, як ми знаємо, між цими трьома секторами відбувається постійний взаємообіг. Тобто люди з університету потрапляють в громадський сектор, звідти вони потрапляють на урядову службу, потім вертаються в один з цих секторів, потім знову можуть бути покликані на державну службу. І це якраз гнучка така модель. І от я думаю, що Валерій Чалий, він якраз уособлює це, так, тому що він працював ще в РНБО за часів раннього Кучми, так, і Гарбуліна, да, Гарбуліна-Разумкова, так. Потім активно дуже працював в центрі Разумкова, був заступником директора, так, заступник директора центру Разумкова. От, власне, ми тоді познайомилися. Потім я його пам'ятаю бо він був членом Ради Майдану, і ми сиділи, це цікавий дуже епізод, коли, якщо ви пам'ятаєте, приїхали західні посередники, і вони міністри Франції, Польщі і Німеччини, і вони намагалися уже після розстрілів на Майдані досягти угоду між опозицією, тобто Кличко, Яценюк, Тягнибок і Януковичем. І вони досягли цієї угоди. І вони зібрали нас, членів Ради Майдану,
і сказали, ось угода. Вони розуміли, що без легітимації з боку Ради Майдану нічого не буде. Їм потрібно було формально це легітимізувати. Ми подивилися на цю угоду і висловили своє незадоволення. Вона була складена дуже абстрактно, незрозуміло, як це все буде виконуватися, і кажемо, що ми не можемо це прийняти. А нам кажуть міністри, що ну або ви приймаєте, краще і не буде. От, ну, потім на виході з залу, значить, міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав мені, ну тоді ви всі помрете. От, але це було вже трошки потім, на півгодини пізніше. А перед тим ми дебатували, приймати чи не приймати. І оскільки це був ультиматум, то більшість членів Ради Майдану, в тому числі і я, ми проголосували, що ми приймаємо. Ми розуміли, що Майдан це не схвалить, але якби вирішили проголосувати. Валерій Чалий, по-моєму, там було 3 людей, які підняли руку проти. Валерій Чалий підняв руку проти, і він виявився правим. Так? Час не забирайте на виступ. А на виступ? Та чого, у нас ще є час. А потім посол в Сполучених Штатах за Трампа. О, це дуже непросто. Так? А ще до того Валерій Чалий був заступником міністра закордонних справ. Коротше кажучи, пане Валерію, слово ваше, все, не буде забрати час. Дуже дякую. Я, як голова управління Українського кризового медіа-центру, я хочу наших колег, партнерів привітати з тим із дослідженням, що дуже важливо зараз, і з тією роботою, яка проводиться. Зразу скажу, що сам, власне, УКМЦ створювався дуже швидко у відповіді на масовані такі інформаційні атаки, коли розвивалася ситуація в Криму. І перший захід 5 березня 2014 року був саме по Криму. Тобто це наше, власне, те, що одне з того, що підштовхнуло нашу таку волонтерську роботу, спільну роботу влади тоді і громадських організацій. Це спільний був проект, який дав свої результати. Багато десятки заходів різноманітних, тут багато ініціатив громадськості, які тут презентувались. І особливо постійна наша інформаційна робота спільна для того, щоб протидіяти російській дезінформації. Ну, власне, зараз навіть те, що ви говорите, ми з вами говоримо, воно перекладається і синхронно, і на різні мови. Ми це розповсюджуємо, десь там десятки тисяч точок. І це важлива спільна робота, до якої ми з радістю долучаємося. Тепер, по суті, кілька питань, щоб довго не говорити. Стосовно самої оцінки. Я, як підсумок розмови, скажу, що дуже важливо все-таки чітко розуміти, тут абсолютно правий пан Кореневич сказав, що Крим – це Україна. Ну і, власне, навіть в дефініціях, там повернення до складу, це, я теж думаю, треба уважно бути, тому що нікуди Крим не пішов, не виходив. Да, він захоплений, він окупований, є, як кажуть на Заході, illegal annexation, або, як ми кажемо, спроба анексії Криму. І ця вся інформація, ця вся робота внутрішня, вона дуже важлива. На те, щоб ці оцінки людей, які, до речі, я скажу, дуже якісні, тому що, на мій погляд, вони дуже співпадають з багатьма експертами, які би говорили про цю ситуацію. Вони дуже правдиві. Там є і оцінка проблем, там є і можливості рішень. І я би сказав, що це потрібно зробити на постійній основі. Це може бути частиною плану, про який ви говорили, тобто моніторинг ситуації, настроїв населення. Очевидно, хороша ініціатива експертна мережа, і там може бути експертне обговорення, і відповідні експертні опитування, які теж можуть додати якості саме для інструментарію, яким чином виходити з складної ситуації. Тепер щодо самої ситуації, яка склалася. Я можу про неї говорити, там, ну, принаймні, навіть не з 2014-го, а ще раніше, коли готували стратегію по Криму в свій час, коли Крим ще був не окупований Росією. Ну і, звісно, це не предмет сьогодні обговорення, але я впевнений, що інформації достатньо для того, щоб і стратегія, яка є комплексним документом, і план наступний, вони були предметні. І, сподіваюся, під них будуть виділені відповідні ресурси. Ситуація ускладнюється. Зараз у світі, я би сказав, в порівнянні з кілька років назад, ситуація більш складна.
і з точки зору тримання фокусу уваги на цій проблемі, тому що ви бачите, є і Афганістан, є і розвиток подій в інших частинах світу, які привертають увагу, і тут тримати увагу на питанні деокупації Криму, припинення анексії, повернення територій не так просто. Тому Кримська платформа – це є успіх, звичайно, тому що навіть так кількість і представництва країн, які представлені, свідчать про те, що принаймні серед країн НАТО, Європейського Союзу, наших партнерів, таких як Австралія, Нова Зеландія або Канада по цей бік океану, це питання тримається на офіційній позиції. Тобто, хто б не був, яке б представництво не було в Києві Кримської платформи, але це будуть підписанти, всі країни будуть підписанти цього підсумкового документу. Це важливо розуміти. З точки зору дипломатії, це найважливіше питання. Яка країна офіційно далі продовжує цю спільну з нами позицію і нашу роботу? Ну, з цієї точки зору, очевидно, є ще можливості приєднання інших країн. Я би звернув увагу, сподіваюся, ну от сьогодні питали пана Точицького там з приводу країн. Я зараз можу вільніше говорити. Так я скажу, що було би, я думаю, правильно попрацювати ще з Албанією, яка є серед країн, які підтримують Україну в цьому питанні. Я думаю, що наші стосунки двосторонні дозволяють говорити про те, що там ніякі впливи російські не можуть бути на них. Ну, така сама історія для приєднання Ісландії, Ізраїлю, до речі. Тут складніше, але все рівно Ізраїль постійно голосував за резолюції, кримські резолюції в ООН. Ну, там є і менші країни, з якими можна працювати. Я думаю, що у нас не вичерпані можливості попрацювати ще по Карибському басейну, Латинській Америці, ну, скоріше Карибському басейну, і по Африці в меншій мірі. Чому я кажу, ми можемо це зробити ще? Тому що попередні резолюції, зокрема минулорічну, там підтримували країни. Країни маленькі, які, в принципі, знаходяться зовсім в іншій частині світу, але, тим не менше, багато питань настільки переплітаються у світі, що це їх також торкається. Тому я думаю, що ця декларація, чи там, як буде називатись, підсумковий документ, важлива. Очевидно, що це має бути системна робота, тому б я запропонував ще, що не просто, я не кажу, що це буде, але непогано було б сказати, що от наступний саміт Кримської платформи відбудеться у 2022 році, ну, там-то, в такому-то країні. Чи в Україні, чи в іншій країні. Це, в принципі, прийнято при таких розробці таких довгострокових платформ чи ініціатив, тому це було б непогано. Я розумію, що можливо, зараз не так просто, але вже при присутності представників країн це можна обговорювати. Також важливий елемент, щоб ця робота і сам саміт, і всі дискусії, вона потрапила також і на міжнародні медіа. Очевидно, що в зв'язку з проведенням можливість збільшується. Останнім часом я бачив, ну, відверто кажучи, небагато матеріалів в американських СМІ, більшою мірою в європейських є, але не багато. І тому не дивно, що на тій же самій Олімпіаді в Токіо деякі такі абсолютно без якоїсь спрямованої позиції були нюанси там з малюванням знову карт, з незрозумілою приналежністю Криму. Тобто це все потребує тієї роботи, яка є на сьогодні, і Міністерство закордонних справ, інші відомства, але я просто кажу, що увага має бути ще більше збільшена в умовах, коли світ дивиться на різні точки. І вона отак от розповзається. Внутрішня робота, я тут не знаю нюансів, я тільки знаю, як простий громадянин. Якщо я їду на схід і вмикаю супутникове телебачення, то я вільно зараз бачу російські канали в вільному доступі безкоштовному і бачу заблоковані супутникові українські. Ну, чому це приймалось, ми знаємо, але це питання потребує якогось регулювання. Тому що Крим – це невід'ємна частина всієї нашої роботи, я маю на увазі реінтеграція, деокупація Криму, всієї роботи України. І так це треба сприймати і в майбутньому. Все дуже пов'язано. Всі ці питання пов'язані, і неможливо відірвати там якусь інформаційну роботу в Криму від загальної роботи по протидії дезінформації Росії, наприклад. Тобто це важливий елемент. І тепер стосовно кількох моментів, які зазначені в самому опитуванні. Я думаю, що
я би звернув увагу, от кожен вибирав те, що подобається. Ясно, що це не буфет, будемо комплексно оцінювати, да? Не вибирати там блюда, які подобаються. Але я все-таки виберу тож для себе одне. Оцей момент, на який звертаємо увагу стосовно кількості людей, які впевнені, що Крим повернеться, повертається, буде повернений. Я дуже оптимістично дивлюсь на ці цифри. Це великі цифри, повірте мені. А от ті, що важко відповісти, 22%, оце такі якраз ті люди, яким треба пояснити ситуацію. А як її пояснити? От тут є цифра про що робить повернення Криму до складу України неможливим. Ми вже обговорювали про потужну військову присутність Росії в Криму. Це очевидно. Це фактор ключовий. І тут багато питань, які сьогодні не будемо розглядати, але і питання є ці бази військової, що з нею в майбутньому, як Росія буде розраховуватися за це все, коли буде виходити з Криму. І це треба постійно брати на карандаш кошти, скільки витрат. Я знаю, ми це робили по іншим питанням. І очевидно, коли буде вже час, прийде розраховуватися, це мають бути виставлені відповідні рахунки. Стосовно армії, скажу тільки одну річ. У нас немає ніяких, і не було намірів там атакувати когось. Україна має право на оборону. В принципі, ООН визнає таке право, статут ООН, і ООН першим голосуванням про територіальну цілісність України, резолюція по Криму 2014 року, визнала 100 країн світу, що ні, це неприпустимо. Тому Україна просто природня зараз має на це право, на оборону. І ми продовжуємо ще отримувати ризики чи атаку можемо з півдня ще отримати. Тому ми говоримо зараз, це об'єктивні, реальні. Нам треба підсилювати наші можливості армії, на флоті, на охорону. На параді ви побачите проходження нових систем берегової охорони до 280 кілометрів, які можуть реагувати на загрози з моря. Це, я вважаю, це якраз оборонні нарощування можливості, це крок у правильному напрямі. Тому тут не говориться про якісь агресивні дії, говориться про наше природне право себе захищати на всій території України, в тому числі, якщо буде така потреба, ще раз, на всій території України. Але я як дипломат також надаю перевагу і вважаю, що ці пункти, які люди підтримують, роботи подальшої по посиленню санкцій, отримуванню чітких позицій наших партнерів по другому ряду, там, хто хоче працювати з підсанкційними кампаніями, це дуже треба ретельно відслідковувати. Це не так просто, і тут Міністерство закордонних справ проводить через закордонні представництва величезну роботу. Тому ясно, що це непроста історія. Ми знаємо, що це займе досить багато років. Це історичні події, переламний момент. Україна стоїть фактично не тільки на захисті і боротьбі за свій суверенітет, а ми знаємо, і прям стоїть на цьому зламі, захищаючи цілий східний фланг і НАТО, і Європейського Союзу. Тобто це величезна боротьба. І я дуже вдячний всім тим країнам, які приїздять на Кримську платформу, які солідарні з нами. І нехай ніхто не пробує в Росії показати це як якийсь неуспіх чи проблеми України. Ні. Я бачу їх істерику, вибачте за це недипломатичне слово, яке там йде від офіційних представників, навіть коли я виступаю і потім бачу в російських ЗМІ оцінки. Вже не кажучи про офіційних представників. Я бачу, що це істерика. А значить, ми все робимо правильно. Тому що ця війна і гібридна, і пряма, і гаряча, і всі ці конфлікти продовжуються. І якщо ми будемо впевнено вести свою лінію, то і світ нас підтримує. Тому більше інформації, більше системної роботи. І, очевидно, і сьогоднішня ініціатива демократичних ініціатив фонду напередодні Кримської платформи – це також внесок в цю інформаційну боротьбу. Дуже дякую, послухав. Цікава інформація. Буду завжди радий вітати Українського кризового медіа-центру, всі ініціативи по деокупації Криму, по реінтеграції. Дякую, пане Валерію. Вас завжди цікаво слухати і звіряти з вами годинник. І дякуємо вам за гостинність в УКМЦ. Так я хотів вас спитати, як у гостинного хазяїна, у нас ще є час на питання, ви ж гостинний хазяїн, у нас є час, так? Ми партнери, тому можете керувати, як хочете. Добре, друзі. Тоді дійсно, у нас запланований час до 13:00, але якщо у когось є питання, або
колеги-спікери хочуть між собою щось подискутувати, хоча ми зачепили дуже багато різних тем. Може, стомилися вже наші слухачі і глядачі. Ну що, стомилися, чи є питання? У мене є купа питань, причому провокативних. От я не знаю, чи їх треба на широку публіку виносити, тому я промовчу. Андрій Мигель, у нас зараз події в Афганістані відбуваються, весь світ прикутий. Тобто, як ці події можуть вплинути по відношенню країн до України, на вашу думку? Дякую. Хто хоче? Колишній заступник міністра закордонних справ? І посол при Трампі і Обамі. Дивіться, насправді я вже говорив про це. Ми потребуємо експертної, наукової, офіційної, різних оцінок і обговорень серйозних в закритому режимі на тих майданчиках, які є у нашої влади. Тобто, і тут ще є одне питання. Інформація, яка доходить, я бачу. Я тільки з точки зору роботи там в Сполучених Штатах, я бачу, можу побачити, вона по-різному інтерпретує ситуацію. Є наративи, які нав'язуються зараз Росією, вже зараз. Тобто приблизно це звучить так, що от Україна наступна і буде у вас так само, як в Афганістані. Таким чином висловився один з офіційних чинників. А хто це? Це секретар Ради безпеки Росії, впливова особа Володимира Путіна, Патрушев. Так от, це нав'язування позиції. Ситуація, очевидно, абсолютно непорівнянна. Тільки один з аргументів. Україна сама вийшла захищати себе своїми силами в 2014 році проти Росії, проти цієї атаки. І там взагалі про якусь зовнішню участь на той момент, крім такої підтримки політичної, взагалі не йшлося. Тому, звичайно, я би звернув увагу я говорив про це, що в світі дуже зараз впливає на ситуацію, як тебе, чи бачать взагалі твою проблему на світовому рівні. Об'єктивно кажучи, я відслідковую це все, не тільки ми в центрі, у нас є група аналізу гібридних загроз, ми це бачимо, що відбувається. Але я дивлюсь, що зараз от в Америці останніми днями, ми не звучимо з зрозумілих причин, звучить Афганістан. Що робити в такому випадку? В такому випадку треба ставати частиною цієї інформаційної простору. Тобто у нас виникає питання в зв'язку з цими змінами в Афганістані транзиту наркотиків. Один із шляхів може бути через територію України. Так завжди хотіли зробити. Значить, у нас підписано на минулому тижні чи на позаминулого угода з відповідним відомством Сполучених Штатів на офіційному рівні по взаємодії. Це ще було до цих евакуацій з Афганістану. Тобто ми маємо тут співпрацювати. Виникає питання біженців серйозно. Зараз не предмет обговорення, але ми розуміємо, що транзит цей буде. І треба розуміти, як на це реагувати. Я вам скажу, що коли виступаю на міжнародних майданчиках, я кажу, подивіться на нас, на Україну. Ми, маючи фактично стільки людей переміщених, чи навіть біженців з Криму, вони всі на території України. Ми відповідальність цю беремо, по-перше. По-друге, я дякую Меджлісу, кримсько-татарського народу, про їх рішення, що кримські татари мають бути все рівно ближче до Криму, хоч це не просто, проживати ближче для того, щоб бачити це майбутнє, деокупації в майбутньому. Я впевнений, що це один з ключових факторів якраз уваги до цього питання. Тому ми країна, яка показала, що ми тут робимо внесок великий в різні питання. Ми повинні про це говорити. Напередодні візиту президента Володимира Зеленського до Вашингтону, це також важливі теми. Має бути, на мій погляд, присутні не тільки інтерв'ю президента України, мають бути, непогано було б, я не знаю, чи вам вдасться це, зразу зробити якісь матеріали в американські ЗМІ, також після саміту платформи. Тобто такі опеди, які могли би там вийти, це зараз вже треба робити, щоб вони там встигли це зробити. І тоді ми поборемося за цю інформаційну присутність. Є ще така думка в зв'язку з тим, що, звичайно, ситуація в Афганістані дуже впливає на фокус уваги, в тому числі керівництва Сполучених Штатів. Але Україна в цьому сенсі є успішним прикладом роботи з Сполученими Штатами. І як по реформам внутрішнім, так і по спільному
крокам по обороні проти російської агресії. Тому я думаю, цей аргумент треба використати, також показавши той внесок, який ми робимо спільно, і це може бути предметом обговорень. Ну і зараз було б, звісно, непогано також, хоча я розумію насиченість роботою, але провести ряд консультацій, переговорів або на рівні міністра закордонних справ, там, на інших рівнях з партнерами. Я бачу, що інші керівники дипломатичних відомств, інші представники Міністерства оборони проводять постійні телефонні розмови по координації зусиль по евакуації громадян з Афганістану і по спільним діям подальшому, по біженцям, по іншим питанням. Тобто нам треба було би і зараз це робити дуже активно. Ну і на завершення вплине подальшому. Вплине в подальшому, тому що я вам скажу, якщо вам хтось скаже в світі, що він знає, що буде відбуватися через 2 роки в Афганістані, в США, навіть в Україні, то це дуже смілива заява. Тому, коли ми оцінюємо Крим, можливості деокупації, знаєте, світ настільки міняється постійно. Деякі речі, які здавались нереальними, вони стають абсолютно реальними, якщо ми до цього готові. Ну, просто ще одне є питання. Це не з Афганістаном пов'язане, але ми повинні бути готові до завершення окупації Росією Криму. Це парадоксальна річ, але мені здається, ми ще не підготувалися належним чином. І по визначенню статусу Криму в складі України, і по визначенню економічних ресурсів, які треба вкладати. Я вам скажу, Афганістан нас має хвилювати, але вже на другому плані. А на першому, для мене найбільший аргумент, чому Крим повернеться до України, я маю де-факто, і буде деокупований. Тому що в свій час, і це треба фейк, який треба розрушити в тому числі на Кримській платформі. Я сподіваюся, президент України Леонід Кравчук виздоровіє, ми йому бажаємо здоров'я, бо він мені розповів цю історію, як Крим переходив до Української СРСР від Російської Федерації. Так оце був не подарунок. Це було величезне навантаження фінансово на Україну. І за його оцінками, за період радянського часу $100 мільярдів було витрачено тільки на інфраструктуру півдня Криму. Тобто, ну і на облаштування всього цього. Тому тут питання суто поєднання, природнього поєднання України і Кримського півострова, я маю на увазі основної частини Кримського півострова. Це раніше чи пізніше це буде. І тому ключові зараз питання, які ми не обговорюємо тут, по воді питній, по іншим моментам, дуже багато фальші, дуже багато Росія нав'язує своєї позиції. І це ризик, який зараз виникає, наостанок скажу, і, на мій погляд, вони, на жаль, добиваються в деяких країнах оцей перевернутого світу, да, коли, ви правильно казали, незаконні абсолютно дії, захоплення військової території, весь світ начебто визнає, а при цьому, бачите, тобто картинка, яку показують, вона абсолютно перевернута з ніг на голову. І таким чином атаки будуть збільшуватися, підсилюватися. Тобто, тому дуже динамічний світ, всі можливості відкриваються, треба завжди бути в курсі того, що відбувається в світі, і не те, що нав'язувати, але просувати свою інформаційну і змістовну позицію. От те уроки, які зараз дає саме обговорення подій в Афганістані. Дякую. І Рифат Чубаров просить. Я хотів би трошки додати до того, що було сказано. Як мені здається, коли зростає напруженість у світовій політиці і такі відбуваються критичні, драматичні події, як зараз в Афганістані, у сторін можуть виникати хибні уявлення, помилкове уявлення щодо позиції один одного. Зараз, і це дуже Росія намагається розширити такий підхід про певну поразку Сполучених Штатів внаслідок того, що вона не впоралася, уходить, кидає людей, а так буде тепер союзниками. І пан посол говорив про те, що наступним майже з їх точки зору російських пропагандистських всяких тих шоу
має бути Україна, чи може бути Україна. Але правда полягає в тому, що ситуація може потребувати певних заходів щодо укріплення довіри між союзниками. І тут, мені здається, українська держава могла би, і українська дипломатія, це, на мій дуже непрофесійний погляд, могла би бути дуже, ще раз, уважними до тих проєктів, які хай опосередковано, але знижують наші можливості, в тому числі Північний потік. Я не знаю, наскільки це зараз реально. Я би подивився в деякі моменти, які нещодавно відбувалися у зв'язку з навчаннями морськими в акваторії в Чорному морі, і, зокрема, ту дію, яку здійснив англійський есмінець. Можливо, в цей момент, щоб допомогти і собі, я маю на увазі Україні, і українській дипломатії, тобто і Україні, і нашим партнерам, ми могли би десь спробувати сформувати, це може бути і в межах Кримської платформи, про те, щоб хоча б країни-члени, учасники Кримської платформи, не треба вимагати від партнерів, скажімо, того, що вони, можливо, на ті кроки, які зараз не підуть, але просто дотримуватися тих рішень, зобов'язань, які вже давно взяті кожною країною на себе, будь-то в межах тієї чи іншої міжнародної організації, скажімо, в межах ООН, ОБСЄ, Ради Європи. І можна було б ту ситуацію, я дивуюсь взагалі, чому ми цю ситуацію, ми не виступили ініціаторами розпоширення цієї ситуації з есмінцем на всі напрямки міжнародної діяльності, пов'язані з взаємодією країн з Росією, щоб кожна країна поводила себе, дотримуючись в повній мірі і резолюцій, які приймалися за останні 7 років на цих міжнародних майданчиках, і вимог міжнародного права. От подібні поведінки в різних напрямках, воно не потребує ані військової, не дай Боже, а інших ресурсів. Воно просто потребує певної поведінки при будь-яких взаємодіях з Російською Федерацією. Треба змушувати Російську Федерацію весь час відчувати як мінімум дискомфорт. І при цьому дискомфорті вона просто не зможе відповідати діями, які би ще більше поглиблювали її, ускладнювали би її ситуацію. Вона ж не обстріляла англійський есмінець, бо вона дуже чітко розуміла, що там нічого не порушується. А якщо і порушується, то тільки в уявленні Москви. Отже, я дуже довго говорив і трошки, можливо, заплутано, але я хотів би сказати, що в кожній драматичній ситуації треба знаходити якісь напрямки, які можуть посилювати твою позицію. Зараз західний світ, наші партнери, і ми потребуємо більш довіри один до одного. І для цього треба проводити такі об'єднуючі заходи. Дуже дякую. Чи є ще питання, чи стомилися ми? Я думаю, журналісти особисто хочуть взяти коментарі вже. Особисто хочуть. Добре, ми запрошуємо до цього теж. Тоді, дорогі друзі, глядачі, ми всім дякуємо. Саг Олуниз. Я молодець. Дуже дякуємо. Спасибо большое. І бажаємо успіху Кримській платформі. І бажаємо нам всім успіхів в деокупації Криму. Дякую дуже. Спасибі. Спасибі, друзі.